Цими вихідними філіями Чернівецького облавтодору більш масштабно розпочато ремонт з усунення ямковості на дорогах загального користування краю. На сьогодні в області працює один асфальтобетонний завод в селі Іспас. І у відповідності до цього роботи виконуються за маршрутним принципом. Наразі передбачений ремонт по таких маршрутах, як Чернівці – КПП «Порубне», Чернівці – Оршівці, Мамаєвці – Заліщики та автомобільна дорога Р-62. Це дорога від Чернівців на Сторожинець, на Вижницю і в напрямку Путили. Спочатку ми закриваємо основні питання по західному регіону нашої області, а з наступних вже траншів Чернівецьким облавтодором будуть спрямовуватись закуплені матеріали вже також на Новоселицький асфальтобетонний завод, який дасть змогу прикрити нам той же київський напрямок, також Кельменецький напрямок та інші. Але це все, ці всі задуми та плани, звичайно, можуть здійснитись тільки при належному та ритмічному фінансуванні. Наразі в краї тривають роботи з усунення ямковості на дорогах. Виконуються вони за сучасними технологіями, а саме – струменевим методом. Ці роботи на відрізку Чернівці КПП «Порубне» здійснює підрядна організація. Станом на сьогодні за два дні робіт виконано ремонт близько 880 метрів квадратних дорожнього полотна. Робота виконується двома спеціалізованими машинами. Технологія така. Під тиском подається повітря, яке очищує яму, далі під таким самим тиском подається матеріал. Такий вид ремонту значно дешевший, ніж за допомогою гарячих асфальтобетонних сумішей, оскільки потребує менших витрат. Мінлива погода ускладнює роботу дорожників. Вже сьогодні вранці вони продовжили усунення ямковості в напрямку Порубного. Погода була сприятливою, проте вже опівдні розпочався сильний дощ, а матеріал для ремонту вже підготували. А відтак, якщо його вчасно не використати, він стане непридатним до використання. Машини поїхали за асфальтом і зараз приїдуть. Ми зараз, це називається, це фрезування, ми профрезували. А зараз дощ пішов, починаємо, зараз будемо дощ перестане, будемо видувати воду. Потім є от два газових балона, це і цю сушити, і потім просмолюємо, і потім йде за цим, по технології. Потім йде, називається, каткування по научному ущільненню асфальтобетону. Ну так. Так, ми це не від нас залежить, що такі погодні умови. Зважаючи на брак коштів і на те, що із майже 3000 кілометрів автошляхів області понад 2000 потребують капітального ремонту, проведення якого через брак коштів стає маловірогідним, буковинські дорожники більше уваги по можливості приділятимуть усуненню ямковості на дорогах краю. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».